Яскраві та практичні. Усі ці реанімобілі і позашляховики українські прикордонники отримали від благодійної організації з Іспанії. У середині кожної швидкої обладнання для реанімації поранених та медикаменти. Вже зовсім скоро усе це відправлять у прифронтові населені пункти. І будемо сподіватися на те, що тут стоїть надія для тисяч наших військових і цивільних, які будуть впевнені в тому, що ці машини екіпіровані в повному обсязі медичними препаратами, збережуть життя людей. Це вже не перша допомога Україні від іспанців. Раніше прикордонники отримали від наших партнерів із сонячної країни 20 реанімобілів. Величезне дякую за сьогоднішню допомогу благодійним організаціям Королівства Іспанії. Agradecemos a las organizaciones del Reino de España. За їхнє відкрите серце. Іспанія не лише переправляє до України важливе обладнання та гуманітарну допомогу. Там уже живуть тисячі біженців, а місцеві медзаклади прийняли на лікування чимало поранених з України. Дуже вдячні, що ви так тепло нас приймаєте. Ми раді можливості допомогти вашому народу, який отримав такий потужний удар і так страждає. Ми з першого дня з вами дивимося в небо і просимо про допомогу заради якнайшвидшої перемоги. За даними Держприкордонслужби, загалом наші захисники отримали від іспанських благодійників уже 75 машин. Євген Онопріянко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».